Ужгородець пан Іван – пенсіонер та інвалід першої групи. Чоловік все життя працював будівельником. Нині має проблеми із зором. Кожні півроку близько 1500 гривень витрачає на ліки, а загальний бюджет, за який живе щомісяця, пенсія – 2800. Користувався субсидією, однак з травня цієї пільги його позбавили. Я пішов узнати, що і як. Вони мені сказали, тобі не положено, тому що в тебе син прописаний. А син уже 20 років живе своєю сім'єю. Виходить так, що накладно. А якщо тепер газ мені треба буде платити, я посчитав хоча б 2500. Що в мене останеться? Молодший син чоловіка вже 20 років проживає з дружиною, однак прописаний у батьківській хаті. Виписувати сина чоловік не хоче, каже, це тільки спричинить розбрат у родині. Та що робити, не знає. То не діло. Вони унічтожають нашу націю повністю. Схожа ситуація і в пані Надії. 8 років жінка користувалася субсидією, та цього року дізналася, пільги вже не отримає. Кажу, тобто чого не виходить? Тому не виходить, що у вас дочка замужем? Кажу, так, заміж вийшла, вона 5 років як вийшла. Ну, а по новому закону не виходить. Бо треба доход зятя. І дочки тут, і невістка там, і зять тут, і син там. Я не розумію, як. Пані Надія розповідає, субсидія рятувала, особливо у зимовий період. А цьогоріч зі зростанням цін на комунальні просто не впорається. Юристи ж кажуть, численні зміни у наданні субсидій передбачають, що пільга надається на зареєстрованих осіб у помешканні. Однак, кажуть, вихід є. Хіба що для сім'ї пана Івана. Є така ситуація, коли зареєстровані особи, однак вони не проживають, то в виняткових випадках на підставі акту обстеження відповідна комісія при органах праці соціального захисту, органів місцевого самоврядування може надати непрацездатним особам відповідну субсидію без врахування тої особи, яка є зареєстрована. Я рекомендую звернутися з таким відповідним актом, написати заяву. Тож виходить, доходи жителя враховують двічі при наданні пільги за місцем проживання та за місцем реєстрації. В соціальному захисті населення кажуть, є серед нововведень позитивні зміни. На понаднормову площу житла такими громадянами, які отримують пенсію в зв'язку з втратою годувальника, які отримують пенсію по інвалідності, які досягли пенсійного віку і отримують пенсію за вислугу років, і які отримують державну соціальну допомогу особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю. Якщо людина має будинок більше, ніж 200 квадратних метрів чи квартиру більше 120, однак в ньому опалювальної площі менше, то теж з'являється право на субсидію. А є площа опалювальна чи ні, встановлює Газбуд. На загальних умовах можуть отримати пільгу ті громадяни, в яких є заборгованість зі сплати єдиного соціального внеску з вини роботодавця. Змінилися і терміни призначення субсидій. Тепер субсидія призначається з місяця звернення до кінця опалювального сезону, до 30 квітня. В кого є індивідуальне опалення, це практично у нас всі мешканці області, до 15 квітня. І розраховується управліннями соцзахисту окремо на опалювальний період і окремо на неопалювальний. Не можуть отримати субсидію громадяни, які мають заборгованість у виплаті аліментів, а заробітчани, що сплачують податки, мають змогу пільгу отримати. Варто додати, за 9 місяців року правом на одержання житлової субсидії та оплату житлово-комунальних послуг вже скористалося майже 115 тисяч закарпатських домогосподарств. Однак з 19 жовтня Кабінет міністрів вирішив підвищити ціну на газ для населення. Так, з 1 листопада ціна зросте на 23,5%. Згідно з прийнятою постановою, ціна газу з 1 листопада складе 8 гривень 55 копійок за кубометр. Я маю 46 років трудового стажу. Я маю, знаєте скільки? 1836 гривень. 6 гривень мені повисили 3 місяці тому. 6 гривень. Можу я на тих 6 їхньої добавки і комуналку заплатити, і хліба купити, і ще й тварин покормити. Із жахом закарпатці чекають нових квитанцій та сподіваються, що принаймні погода буде до них прихильною.